Уже четверо дверей з листівки, яку надрукувала ініціатива «Франківськ, який треба берегти», вдалося відреставрувати. Марія Козахевич із захопленням презентує дерев'яні двері на Незалежності 18. Ну, практично вся частина була забита вагонкою, тобто ці цікаві тут елементи, як ми виявили, це взагалі клен. А решта частин дверей – це вони дубові. Безліч просто слідів історії, окрім слідів від цвяхів, які я вже згадувала. Видно, що колись двері і горіли, є темні плями і внизу, і теж зверху на горизонтальній перемичці. Видно теж такі різні вмятини. Це, я так підозрюю, заїжджали колись карети в двір, і від коліс такі от позалишалися сліди. От, і всі ці такі старовинні сліди історії зберегли. От, я думаю, що вони багато можуть розказати уважним глядачам. Візерунки на склі змалювали із фасаду будівлі. Зайшовши через такі двері, ніби потрапляєш у 1908 рік. Саме тоді і звели цю будівлю. Вітражі, звісно, також нові. Листочки такі ми підгледіли ідею з фасаду будинку. Насправді можна побачити на фасаді дуже красивий був колись теж маскарон, який відпав, на жаль. І є такі теж елементи, квадратики з листочками. Ми їх також тут використали. Гроші на реставрацію цих дерев'яних дверей, а це 37 тисяч гривень, збирали серед підприємців, які мають поруч магазини та кафе, і серед мешканців будинку. Паралельно ініціатива реставрувала двері і на найкоротшій вулиці Івано-Франківська, що веде до ратуші, Труша. Ще 2 місяці тому вони були прогнилі, брудні, з поламаними ручками. Тут був такий код, 3 цифри треба було нажати і пару раз дьорнути, або таки добре подьоргати, відкриваю двері. І потім роблять зауваження зверху, не стукайте, не гримайте дверима. Так? Тепер нормально. Закрили, відкрили. Мешканці будинку кажуть, двері дуже красиві і якісно зроблені. Самотужки з їхнім відновленням не впоралися б. Радянського Союзу немає, все, до вас ніхто не прийде і вам не відремонтує. Або живіть, як жили, або хоча б не для себе, для своїх дітей, для внуків. Зробіть щось і залишіть. Двері – то, що треба. Прекрасні, так як я живу вже тут 50 років, 47, то прекрасні. Металеві двері Франківськ, які треба берегти, реставрую вперше. Вартість робіт – близько 40 тисяч гривень. Однак наразі вдалося зібрати трохи більше половини цієї суми. На жаль, поки що ми не оплатили повністю послуги реставраторів. Ми зібрали трошки більше половини коштів. Це були мешканці будинку, це були підприємці, які поруч працюють, там кав'ярня, піцерія. Ось це були просто меценати, люди, які навіть не мають відношення до цього будиночку. Хочу, щоб ця справа рухнулася, тому що ми про це давно мріємо. Це перша ініціатива, власне, цієї громадської організації «Франківськ, який треба берегти». І це мене дуже тішить, що з'явилася якась, будемо казати, невеличка, але громада, яка висунула цю ініціативу. Тому ми їх підтримали. Ініціатива на цьому не зупиняється. Наразі на реставрації перебуває ще кілька старовинних дверей. Галина Гордашко, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».